Звинувачення у ксенофобії за низку антисемітських висловлювань у соцмережах із політичної партії «Опозиційний блок» виключили скандального депутата Сергія Суханова. У Раді партії наголошують людям, які дозволяють собі подібні слова, чи то жартома, чи то всерйоз, ба навіть як алегорію, у лавах партії не місце. Депутатом міської ради Сергій Суханов при цьому залишився поки що позафракційним. Позбавити його мандату можна лише в результаті складної процедури, яку за бажання мають ініціювати виборці, тобто мешканці Дніпра. Ми, звісно, обговорюємо будь-які проявлення ксенофобії. Це не наша політична платформа. Ми вважаємо мультикультурну, мультинаціональну Україну і захищаємо інтереси абсолютно всіх людей. В цьому зв'язку з подобними висловлюваннями зібрався поліцейський обласної організації, исключил товарища Суханова из политической партии «Оппозиционный блок».